Але тим не менше, зараз не відбувається інформаційної війни України з Росією. Зараз відбувається такий тектонічний рух принципів. І це війна вже не Росія-Україна, це війна цивілізованого світу з Росією. Тому що ті основи і принципи, про які я говорив, сімейні цінності, християнські цінності, демократичні цінності, принципи там, свободи слова, наприклад, вони притаманні демократичному суспільству, до якого прагне Україна. І абсолютно не притаманні Росії. Тому я коли їжджу за кордон і говорю з натівцями чи з представниками Держдепу, я говорю про те, що, друзі, це наша спільна війна принципів проти інших принципів, які ми не сприймаємо, проти яких ми встали і боремось. Тому допоможіть навіть не нам, допоможіть собі в тому числі відстояти на планеті ці принципи.